Ось цей будинок та земельна ділянка у селі Добрянське на Тячівщині стали причиною сімейних чвар у родині Демида. Наділ Івану Демиді подарував батько ще до одруження. Ото хата мого чоловіка – подарок. Син її привів там, коли жили у Ракаші. Там жили, та й дитина є, дівочка. Ми прожили 13 років, в дитині тепер 14 років. Поїхав на заробітки. Я приїжджаю в заробітку, вона мені позволила, я даю на розвод, ні стола, ні села, дала на розвод. Коли мені то подарували, там лише документи були на землю, ну, на земельну ділянку. А будинок був самовільно построєний, ну, як раніше строїли, ну, самовільне будівництво, без документів, без нічого. Доку я муски, ну, раніше робив по муски постійно, вона зробила фальшиві документи, я не знаю, як вона то зробила, без мене, без мого відео, без нічого. І подала в суд на розподіл майна. Вже з третім сожителем там жиє, а я там не маю права жити. Пан Іван каже, не може навіть у двір зайти. Колишня дружина Діана викликає поліцію. Конфліктують і дружини, колишня та теперішня цивільна. Особисто проти тебе немає абсолютно ніч. Я бачила випадки, коли має жінка до пасії претензії, але щоб пасія бігала, бо їй треба будинку, пробач мені. Пробач мені, я нічого тобі дарувати не буду, бо на той будинок є дитина. Колишню дружину, яка наразі проживає у будинку, звинувачують у несанкціонованому користуванні електроенергією. 3 роки назад взяли, як він судиться, взяли, відключили електроенергію, газопостачання, але її це не спинило, вона там і проживає, і до цих пір, і виходить так, що вона просто-напросто викладає енергію. Акти складувалися, але дотепер у неї світить світло. Писалися ми в Київ. В Києві нам дали, якби сказали, що вона буде платити, тому що це на неї складені акти. Ми боїмося, що цей борг просто завісять на нього, на мого чоловіка. Понад 21 тисяча гривень. Такий борг за електроенергію накопичився за цей час. До слова, платіжки приходять на ім'я Івана Демиди. Ну так він же ж заключав договір з електроенергією. Але... Ні, я нічого не використовувала, тому що я вам пояснюю. Світло я за 1,5 року брала в сусід. Зараз я маю підстанцію, мені воно не треба. Вже 4-й рік триває судова тяганина з приводу підробки документів на будинок, розподілу майна та земельної ділянки.